вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головне. Тернопільські перевізники погодились виїхати на маршрути, якщо міська рада компенсує їм борг за останній місяць – 1,5 мільйона гривень. Знайдіть десь кошти, дайте нам кошти. Тобто не даєте, бачите, дайте нам зараз кошти, щоб ми дали на заправу. Анна Хасан, мати хлопчика, якого через несплату за навчання не пустили в дитсадок, виграла суд в управління освіти і науки Тернопільської міськради. Визнати протиправним та нечинним наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року. 112 тернопільських школярів взяли участь у фестивалі «Дитяча легка атлетика». Школярі себе пробують в 6 видах змагань. Тернопільські перевізники погодились виїхати на маршрути за тарифом, який діє зараз, якщо міська рада компенсує їм 1,5 мільйона гривень. Стільки їм заборгували за останній місяць, повідомив один із перевізників Андрій Намака. Зазначу, о 9-й годині розпочалось засідання профільної комісії міськради, на якому обговорювали, як відновити рух маршруток у місті. На засіданні присутні 14 представників громадськості, 21 депутат міської ради, начальник міського управління транспорту Ігор Мединський та перевізники. Першим виступив Ігор Мединський. Він повідомив, що сьогодні, як і вчора, автобуси приватних перевізників не виїхали на маршрути. Про страйк перевізники його не попередили. Тариф був піднятий, коли була критична ситуація. Виконкомом тариф був піднятий. І електро- і автоперевізникам. А коли тариф був змінений, зрозуміло, що я викликав до себе перевізників, зачитав їм рішення виконавчого комітету про те, що є змінений тариф. Вони спокійно вийшли і пішли. Про те, щоб вони мене попередили, коли вони зупиняться, цього не було. Представник громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич оприлюднив розрахунок того, скільки перевізник затрачає на перевезення одного пасажира, який провели члени організації. Згідно з розрахунками, щоб перевізники вийшли в нуль, пасажир має платити за проїзд 6 гривень 70 копійок. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50, ми згідні з тою цифрою. Далі, по акумуляторах, наприклад. Чому? Кажете, два акумулятори в рік зношуються. Розуміємо, у вас на автобусах два акумулятори. Як можна гробити два акумулятори в рік, якщо на акумулятор гарантію виробник дає на 24-36 місяців? Ми дивилися на Мінтранс, увага, ми дивилися Мінтранс, ми звіряли такі самі розрахунки Дніпро подали, чомусь там 18 місяців, а не 12, як в Тернополі. Чому в Дніпрі постанова по одному коментується, а в нас по іншому? Дніпрі завод по акумулятору. Далі, по мостилах ми з вами погоджуємо. Зарплати водів. Ми порахували зарплати водів навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. І в результаті, ще один дуже дискусійний момент. Амортизаційні витрати. Дали, що 7 років відвідок автобуса. Є відкриті бази даних автобусів, тролейбусів і багато чого. І ми проаналізували ті бази даних, і вийшло, що в Тернополі тільки 19 автобусів підлягають тому амортизаційному терміну, що ви дали 7 років. Всі решта автобуси старші 7 років. Один із приватних перевізників, директор Менсавто Андрій Намака, розповів, що їздити за діючими тарифами 4 гривні за електронним розрахунком та 5 гривень готівкою їм невигідно. За його словами, одна з причин у тому, що міська рада не компенсовує перевезення пільговиків у повному обсязі. Автоперевізники перевозять пільговика, тобто пенсіонера, на суму, от ви останній раз дали 1,5 мільйона, їх нам дали за один місяць, не на 3 розтягнули. І це стало 52% від потреби. Тобто ще на 50% ми провезли за свої гроші. Просимо вас, як депутатську комісію, врахувати, будь ласка, ці цифри і збільшити нам компенсацію на останніх 2 місяці, тобто її вже нема. І на весь наступний рік, тому що потреба в ній значно більше, яка підтверджена валідаторами. Або обмежити перевезення пенсіонерів. Андрій Намака повідомив, що перевізники готові вийти на маршрути, якщо ціна за проїзд становитиме 7 гривень. Каже, зараз не можуть виїхати, бо не мають грошей на пальне. Нам не дають більше в борг, тобто він не привозить нам плюса і нуля, він привозить нам мінус. 300 гривень кожен автобус. Нам не дають борг, що не розумієте, люди добрі. Ми доки могли, набрали боргів. Тягнеться розгляд від 1 вересня.
Набрали боргів за ці місяці, нам більше не дають. Найдіть десь кошти, дайте нам кошти. Тобто не даєте, дайте нам зараз кошти, щоб ми дали на заправку. У четвертій годині ми своєю профільною комісією знову засідаємо з перевізниками. Так же само можуть бути присутні депутати, громадські активісти, члени виконавчої гілки влади, тобто начальники профільних управлінь. І вони нам донесуть інформацію, чи вони будуть готові виїхати завтра. Тому що вони будуть, вони мотивують те, що вони мають спілкуватися, чи їм заправщики дадуть в борг, люди, які заправляють їм, щоб виїхати. Ми своєї черги, я вже наголошую четвертий чи п'ятий раз, пропоную, щоб ми зібрали дві комісії разом. Це наша профільна і бюджетна. Марта Журоваль, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада – 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривню більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. Також о 16-й годині розпочалось друге засідання комісії у Тернопільській міськраді. На ньому мали засідати дві комісії – з питань транспорту і з питань бюджету. Депутати мали вирішити, чи можуть виділити перевізникам гроші з міського бюджету, щоб покрити їхні борги за пальне. Із 7 членів бюджетної комісії був лише один – Андрій Ткаченко. Перевізники на друге засідання не прийшли. Я що бачу, це проігноровано перевізниками. Вони навіть не прийшли і не мали, як то сказати, сміливість, сказати в очі, вибачте, ми так не будемо робити. Це просто ігнорування і це ще один плювок в сторону, я вже скажу, депутатську комісію і взагалі до всього депутатського корпусу, тому що сьогодні було присутні більше 6 членів депутатського корпусу зранку. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський сказав, що веде переговори із перевізниками. За його словами, виїжджати на маршрути завтра вони не будуть. Веду перевагу і, власне, з ними їх переконую в тому, щоб виїхати на маршрутну мережу, як це робили ми всі разом в цьому залі, коли ми тут сиділи декілька годин назад. Я думаю, що ми ще переконували, що їх просили і переконували, що вони виїхали. Ви чули їх результат. То я, як начальник управління, що би мав зробити? Є варіант вирішення, який вони сказали. Ми виїжджаємо тільки тоді, коли повертаємося до тих тарифів, які були прийняті. Ні, це не ультиматум. А що зараз є? На засідання також прийшов директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх. Він розповів, вчора у тролейбусах Тернополя проїхало майже вдвічі більше людей, ніж у дні, коли їздили маршрутки. Це 87 тисяч пасажирів. Щоб працювати у такому режимі щодня, за його словами, не вистачає водіїв. Їх є 82, а потрібно понад 100. На сьогоднішній день на лінію випускається 90 одиниць, 90% техніки. 54 по 51 одиницю, 51-54 тролейбуси, зв'язано з декількома причинами. Перше, ми не можемо випускати транспорт без регламентних робіт, тобто є тролейбуси, які мають право проходити ТО-1, ТО-2, щоденний огляд, це вночі ми готуємо їх, середній капітальний ремонт, тобто певна кількість одиниць відходить. Друга причина, у нас є на сьогоднішній день брак подіїв. Взагалі, якщо проаналізувати вчорашній день, то по перевезених пасажирах ми перевезли 80 тисяч людей. Без перевізників і членів бюджетної комісії жодного рішення не прийняли. Засідання комісії перенесли на завтра на 9:30. Тим часом у Тернополі започаткували ініціативу «Підвези». За словами організатора ініціативи Олега Різника, водії підвозять на роботу чи додому тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту у місті. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука.
Це зупинка Мазепи. О 8:40 під'їхав тролейбус номер 11. Збирався, не поїхав, тому що самі, може, бачили, що хіба другий поверх можна було зробити, чи я чув, але бачу, одна зупинилася, от можемо наблюдати за машиною, ось, і, а наразі так. Хтось зупиняється. Ми перебували на зупинці від 8:30 до 8:50. За цей час зупинились три водії, які пропонували тернополянам під'їхати. Щоб легше людям добиратися на роботу, може хтось спішить, а може колись нам буде потрібно. Це все може бути. Ми від дружби їдемо і до старої піцерії. Ми прочитали у Фейсбуці, що водій Олег Різник у 8:50 підвезе тернополян із цієї зупинки. Пасажири, сідайте в центр безкоштовно везу на повному серйозі. Тернополянка Оксана Крещишин їде на роботу. Я вважаю, що все має бути бюджетно, тому що не всі люди отримують високу зарплату і не всі люди можуть забезпечити себе проїздом, якщо по ціні, яка була у два дні назад. Переповненість, звичайно, у нас замало такого транспорту і незручно, зовсім незручно ним пересуватися. Водій Олег Різник довіз Оксану Крещишин до Тернопільської університетської лікарні, що на вулиці Клінічна, 1. Ми вже знали, що вівторок маршрутки вже не вийдуть на маршрути. Відповідно, треба було якось реагувати. І перше, що я вважав за потрібне, це запостив, що попередити всіх тернополян, що буде така ситуація, маршрутки страйкують. І друге, це попросити всіх автомобілістів підвозити людей, щоб хоч якось зменшити цю транспортний колапс. Також до ініціативи «Підвези» долучилась тернополянка Ольга Гордієнко. Написала пост в Фейсбуці. Я не побачила перші групи. Я просто написала, що буду їхати о 8 ранку. Маю два вільних місця. Локація – центр БАМ, універсам-центр. І мені почали відписувати. І я сьогодні зранку відвозила маму з дитиною до школи. На вулиці Богдана Хмельницького, 18, що біля залізничного вокзалу, в автомобілі Олі Гордієнко сідає пенсіонерка Надія Підлужна, яка їде до зупинки «Універсам». Транспорт переповнений. Рахуйте, що з вчорашнього дня не ходять автобуси, а тролейбусами неможливо. Тролейбуси всі старенькі та ще й повільно повзуть, як черепахи. І, звичайно, що це дуже-дуже приємно, що водії підвозять. За добу до групи «Підвезу» у Фейсбуці долучились 3164 учасники. Люди в коментарях під дописами такого плану писали свій маршрут, куди вони їдуть і скількох чоловік можуть підібрати. Ми зробили акцент на три напрямки. Це «Підвезу», «Підсяду до когось машину» або третій варіант – це «Розділю з кимось таксі». Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у соцмережі Facebook за хештагом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, у Тернополі ініціатива «Підвези» почала діяти 5 листопада. Вчора о 14-й годині тернополянин Андрій Кір створив групу «Підвезу Тернопіль». Також у Тернополі діє група «Підвези ближнього Тернопіль», яка була створена 5 листопада. У ній є 1161 учасник, її створив тернополянин Ігор Півторак. Анна Хасан виграла суд в управління освіти і науки Тернопільської міськради. Сьогодні Тернопільський окружний адміністративний суд задовільнив позов жінки, яка вимагала скасувати наказ міського управління освіти номер 261 про встановлення плати за відвідування дошкільних закладів дітьми без тернопільської реєстрації. Його прийняли 3 липня цього року. Детальніше про судове засідання – далі у сюжеті. Судове засідання розпочалося о 10:20. На стороні позивача 5-річного Рената Хасана, який відвідує 20-й садок у Тернополі, мати Анна Хасан та її адвокат Ростислав Небельський. Відповідачі – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради, методист Тернопільського комунального методичного центру Андрій Вівчар, директор дошкільного закладу номер 20 Марія Босюк, головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк і представник міської ради, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник. Анна Хасан пояснює причини позову до суду. 7 червня 2018 року. Ми прийшли в садочок номер 20, де навчається мій син. Нас
не пропустила вихователька до навчання. Тому що є наказ від управління освіти, що дітей, які не прописані в місті Тернополі, за оплату 1215 плюс харчування нам сказали не допускати, що вихователі будуть платити за це, якщо ми не будемо оплачувати ті кошти. Директор дитячого садочка номер 20 Марія Босюк відповідає Анні Хасан. Якщо би я давала наказ не приймати дітей, які згідно того наказу мають платити, нас 14 дітей. Це не одна Анна Андріївна. Суд вислуховує позицію відповідача, представника управління освіти і науки міськради Андрія Вівчара. Даним рішенням була пропозиція іншим об'єднаним територіальним громадам заключити договори з міською радою щодо дітей, які проживають і зареєстровані в тих громадах, і сплачувати за них. Частина громад здійснила це своє право, заключила договори. Частина громад, от, зокрема Іванівська громада, відмовилась заключати такий договір. Головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк, представник відповідача, озвучує свою позицію. На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах навчається 653 дитини з територіальних громад. І тільки 248 дітей відносяться до територіальних громад, які на сьогоднішній день не дали ніякої відповіді про укладання договорів. З тих 248 дітей 200 батьків уклали вже договори і відвідують дошкільний заклад відповідно до договору про надання послуг. Представник відповідача, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник у залі суду каже, що вважає наказ про оплату за навчання дітей без тернопільської реєстрації у садочках міста законним. Оскаржений наказ є законним, права позивача жодним чином не порушені, зокрема, конституційні права на доступ до шкільної освіти не порушені також, оскільки Конституція встановлює загальні норми, а вже практичні конкретні шляхи реалізації визначаються саме законними та іншими нормативно-правовими актами, серед яких є реформоване освітнє законодавство. Адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський просить суд скасувати рішення. Ваша честь, прошу захистити інтереси дитини. Це дуже важливо для держави. Все. О 13-й годині суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Дерек зачитує рішення. Визнати протиправним та нечинним наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані в місті Тернополі. З даного часу ніхто не може стягувати плату за перебування дітей в садках, а з часу, коли 8-й апеляційний адміністративний суд, у разі якщо міська рада чи управління освіти і науки пред'явить розгляне цю справу, то тоді ми можемо взагалі говорити про зобов'язання управління освіти і науки повернути ці кошти, які були сплачені батькам, які уклали договори. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представники сторони відповідача Андрій Вівчар, Ірина Антонюк, Марія Босюк та Олена Олійник коментувати рішення суду нашим кореспондентам відмовились. Також вони не повідомили, чи подаватимуть апеляцію стосовно сьогоднішнього рішення. Ми і надалі будемо стежити за цією темою. Зазначу, 15 серпня відбулось підготовче слухання справи. Там були наші журналісти. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міськради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня. Наступне слухання мало відбутись 17 жовтня. Тоді юрист Тернопільського методичного центру Андрій Вівчар, який представляє сторону відповідача, повідомив, що не з'явився на суд, бо знав, що засідання перенесуть через клопотання міської ради. З його словами, тексту клопотання він не бачив. Засідання у справі про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на сьогодні, 7 листопада. Сьогодні у Тернопільській школі номер 26 розпочався фестиваль змагання «Дитяча легка атлетика». Участь у них беруть п'ятикласники 30 шкіл Тернополя. О 14.30 стартували змагання між командами шкіл номер 3, 4, 27, 28 і 29. Змагання організували Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення і обласна федерація легкої атлетики. Анжела Шова розповість більше. У першому турнірі змагань беруть участь 48 тернопільських п'ятикласників, розповіла фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Надія Головко. Сьогодні школярі себе пробують в шести видах змагань, серед яких біг по координаційній драбинці, метання спису, метання диску, хрестики та багатоскоки.
Окремим видом є ще фотозона, яка не зараховується до загального заліку. О 14.30 юні легкоатлети шикуються в спортивному залі на лінійку. Після цього розпочинаються змагання. Один з етапів фестивалю – метання диска. Я метав таріху, щоб попасти в ціль. Я готувався до змагань в школі, ми всі готувалися разом. Ми присідали, скакали, качали прес. Я оцінюю свій виступ вдало, бо я знаю, що ми можемо зайняти якесь призове місце. Це спортивне випробування хрестики. Діти підтримують один одного, вболівають. Сьогодні ми прийшли сюди на змагання, щоб виграти ці змагання. Тут в першому етапі було дуже тяжко, тому що хрестики всі, майже всі путали. Всі путали там, де 0, 1, 2, 3, 4. І не туди стрибали. Але в общому ми молодці, бо ми багато зробили того. Тому що нам зачитається. Змагання проводяться з метою залучити дітей до занять фізичними вправами, популяризувати легку атлетику. Сподіваємося, що учасники цих змагань подальшому оберуть як секцію легкої атлетики, будуть себе вдосконалювати в легкій атлетиці як виді спорту. А взагалі це пропаганда здорового способу життя, фізичної культури і взагалі руху. Всього у фестивалі «Дитяча легка атлетика» сьогодні взяли участь 112 тернопільських п'ятикласників. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У 15-й годині відбувся другий турнір фестивалю. Змагались команди шкіл номер 5, 6, 8, 13, 14, 15, 16, 25 і класичної гімназії. Зазначу, змагання триватимуть 2 дні. Завтра, 8 листопада, о 14.30 змагатимуться команди шкіл номер 10, 11, 19, 20, 21 і 22. А о 15.10 учні шкіл номер 7, 9, 17, 23, 24, 30 і української гімназії імені Івана Франка. Фінал і нагородження переможців відбудеться 22 листопада в залі ігрових видів спорту Тернопільського педуніверситету. Про це нам повідомила співорганізатор змагань Галина Федорович. І на цьому у мене все. Далі в ефірі «Тема дня». І у сусідній студії вже є моя колега Людмила Путькалець. Людмила, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимете в ефірі? Доброго вечора, Анастасія. Сьогодні у програмі «Тема дня» піде мова про те, коли у Тернополі відновлять роботу маршрутні таксі. Працюватимемо наживо. Телефон студії будете бачити на своїх екранах. У студії ми очікуємо керівника управління транспорту, а також одного з перевізників у Тернополі. Зустрінемося одразу після прогнозу синоптиків. Анастасія. І наступний випуск новин на каналі ТТБ. Дивіться о 20:40. Дочекайтеся.